ми саме знаходимося перед прекрасним бароковим полотном голландської школи, яке називається «Вечеря в Маусі». Сюжетно це стосується новозаповітної розповіді про третій день після розп'яття Ісуса Христа, коли двоє його учнів-апостолів, серед яких Клеопа, прямують до міста Емауса з Єрусалиму. По дорозі їм зустрічається чоловік, в якому вони не впізнають свого наставника і вчителя. Вони довго з ним розмовляють, переповідаючи про події останніх днів, про розп'яття Ісуса Христа, знову ж підкреслюю, не підозрюючи, що перед ними саме Ісус Христос, і запрошують з ними, коли сутеніє, розділити вечерю і переночувати в подорожньому готелі. Але якраз на картині ми бачимо кульмінаційний момент, коли центральна фігура, яка є Ісусом Христом, розламує хліб і подає його своїм учням. І учні в той момент впізнають в цьому подорожньому Ісуса. Ми бачимо емоції, які відтворені на полотні, які притаманні, які відображають стан, внутрішній стан учнів, один з яких падає до ніг Ісуса Христа, інший намагається доторкнутися до нього і переконатися ніби в фізичній його присутності. За біблійним текстом, в той момент, коли Ісус Христос являється учням, він зникає в цей момент. Треба сказати, що цей сюжет є доволі пізнім для християнського мистецтва і з'являється він перше лише у 12 столітті і притаманний він для розпису, фрескового розпису французьких романських церков. Пізніше цей сюжет стане улюбленим для венеційських майстрів 15 століття і саме в них отримає розвиток цього сюжету в плані багатофігурності, деталізації натюрморту. І лише в 17 столітті цей сюжет прийде в голландське мистецтво. І, власне, перед нами копія з голландського майстра 18 століття. І саме в голландському мистецтві цей сюжет отримує зв'язок з міфом про Філімона і Бавкіду, стареньке гостинне подружжя, яке на ніч прихистило в себе Зевса і Гермеса, які під виглядом простих людей завітали до них на ночівлю і в одне із селищ грецьких, але не знайшли прихистку ніде, окрім цього старенького подружжя. Розгнівані боги знищили поселення, але залишили лише головних героїв Філімона і Бавкіду, які до кінця своїх днів були жрецями в храмі. Їм було дароване довголіття і щастя померти не тільки в один день, але й в один момент. І після смерті вони стали дубом і липою, які росли біля храму, в якому вони служили протягом свого життя. І їхні коріння цих дерев сплелися саме воєдино під основою цього храму.